Мистецького та приємного ранку. Вважає вам програма «Ранок на Алтаві». Дійсно, іноді дуже хочеться зробити щось своїми руками, але зробити так, щоб потім використовувати, носити, або щоб ця річ радувала ваше око. Якщо ви зацікавились, якщо ви хочете дійсно це зробити, зараз у вас є така можливість. Адже до нас завітали творчі, креативні, чудові гості. Це Ярослава Шмильова, власниця шоуруму в місті Полтава. Доброго ранку. А також Марія Караваєва, майстер техніки Тіфані, майстриня. Вітаємо. Добрий день. Техніка Тіфані. Одразу хочеться дізнатись більше про неї. Особисто в мене виникають такі одразу асоціації з ювелірним будинком відомим, так, з акторкою Одрі Хепберн, так, в її фільмі «Сніданок біля Тіфані». Але все ж таки розкажіть нам, Марія, чи є стосунок цієї техніки до того, що я сказала, чи ні? Ну, техніка вітражу – це дуже давня техніка, їх починали робити дуже давно. Це починалося з таких більш грубих, воно досить грубо виглядало. Це були свинцеві спайки, були бетонні вітражі, бували в дерев'яній основі. Але от іменно Тіфані, він зробив такі більш ювелірні речі, там сама техніка Тіфані, вона характерна тим, що там використовується мідна фольга, якою можна регулювати товщину швів. Тобто, і воно дало можливість робити ювелірніші речі. А Тіфані, варто зазначити, що це американський художник і дизайнер, син того самого відомого ювеліра, який є засновником відомої ювелірної компанії, так? Так. Розкажіть, як давно ви займаєтесь саме цією технікою? Ой, я маю освіту кваліфікованого робітника, тобто це училище у Львові є таке, Львівський професійний художній ліцей тоді був, зараз вже підняли кваліфікацію його. Маю освіту цього робітника, потім я і вчилася і на роботі, то вже пройшло років 8, як я почала тим займатися. Спочатку це були такі простіші, примітивніші речі, зараз я вже маю вищу освіту, і за останні 2 роки з'явилися більш складніші, такі сучасніші речі. Дійсно, зараз є змога побачити. У нас є і Марія принесла з собою ці ювелірні прикраси надзвичайної краси. І я думаю, режисери також зможуть потім показати фотографії, на яких ми зможемо побачити. Це ви робите сережки, так? Так, це сережки такі. Я дуже люблю експериментувати з формами. Тут принцип цього дизайну взагалі перехід двох форм. Тобто коло, квадрат і щось середнє. Тобто завжди стараюся якусь логіку вкласти в якийсь дизайн. Тобто, щоб він був і мінімальний, і з якоюсь цікавинкою. Тобто. Скільки в вашому доробку вже прикрас? Ой, ну я не рахую. Вони просто появляються, між замовленнями появляються нові якісь речі, тому що надоїдає часто. А собі робите чи лише на замовлення? Ну, мені якось не дуже хочеться носити взагалі прикраси. В мене їх дуже багато, і я інколи навіть міняюся з майстрами. Дуже багато там хочуть, там, я даю колечко, мені дають сережки, і назбирується велика кількість, але я дуже рідко вдіваю прикраси. Це навіть на свята буває, без прикрас ходжу. Ярослав, питання до вас. Ви все ж таки виступаєте ініціатором, популяризатором, можна сказати так, цього виду мистецтва. Та й взагалі часто організовуєте подібні майстер-класи. І нещодавно у полтавців також була змога дізнатися про основні принципи саме цієї техніки, так? Так, так. Був майстер-клас учора, було декілька людей, і Марія, вона показувала принцип цієї техніки. Тобто, вже якби на практиці. Людина могла сама собі зробити якийсь виріб, тобто вони обрали собі якусь тематику, там були і квіточки, тобто сухоцвіт, його вкладали у скло, і вже люди могли зробити собі підвіски якісь або якісь сережки. Але більш популярні це у нас були ось зайчики, там котики, більше люди такі речі подобаються робити. От. І Марія, в принципі, за 2 години дівчатка змогли зробити собі по одному виробу, тобто самостійно. І Марія просто їх корекцію робила, тобто вони могли, в принципі, навчитись.
Ви, Ярослава, технічні. Виступаєте лише організатором, чи ви також вчитесь? Чи вдалося вам? Вчилась, так. Зробили собі щось? Ну, зробила, але в мене до цього не дуже хист, тому Марія так з мене трохи посміялася. І ми на цьому закінчили, тобто я так спробувала годинку. Зрозуміло. Більше дівчатка робили. А взагалі, якщо, наприклад, ніколи не займався нічим подібним, як ви вважаєте, Марія, чи важко навчитися, чи ні? І що для цього потрібно? Тому що мені здається, що це вже дійсно готова ювелірна прикраса, і що зробити це ну просто нереально з першого разу, щоб все вийшло. Чи у вас інша думка? Ну, напевно, за один раз не все вийде, але поправити можна. Ну, якщо людина хоче, щоб це була там не задовільняє її, наприклад, цей вигляд, це ж можна домовитись. Ну, якщо людина дозволяє, бо так втручатися нагло ніхто не буде в чужий, ну, в чужу якби цю бачення, ауру. Да? Тобто, от людині сподобалося, я там, наприклад, вважаю, що там можна чуть-чуть підправити, та? Але я не буду пропонувати. Я так, якщо людина скаже, що от я би хотіла носити, але щось мені не дуже це подобається, я можу доробити до такого стану. Угу. А, наприклад, в домашніх умовах, якщо є бажання виготовляти такі прикраси, чи дорого коштують матеріали, чи важко їх знайти? В домашніх умовах я починала працювати, так що це все можливо. І ну, колись це було трошки простіше з курсом долара зв'язано. Тобто, і інструмент навіть можна самому зробити. Тобто, шліфувальний станок у мене колись був з пральної машинки зроблений. Тато це зробив. Підручних матеріалів. Так. Так що головне, щоб було бажання, тобто, щоб хотілося навчитися цього, щоб посприяли, може, родичі, там, якщо грошей не вистачає на ці станки. Ну, в принципі, там можна за 1015 почати самому це виготовляти. Угу. А, наприклад, якщо хочеш виготовити якусь прикрасу, знову ж таки, в домашніх умовах, чи буде окупатися ця вартість, наприклад, якщо ми купимо готову прикрасу, або якщо ми зробимо її ну, вдома, в домашніх умовах? Ну, для того, щоб це оцінити, треба спробувати. Я би радила піти на майстер-клас і попробувати свої сили. От. Це би було оптимально. Тобто людина не може знати результат своєї роботи до того, як вона спробує. Тобто перш ніж вкласти 15 тисяч матеріали і інструменти, можна вкласти 300 гривень і отримати перший урок безкоштовно, ну, майже безкоштовно. Щодо уроків майстер-класів, Ярославо, буде змога іще дізнатись? Два дні буде в нас майстер-класи, там невеличкі групи, там всього по 4 чоловіки, бо Марія не може всіх охопити, через те, що це дуже така тонка техніка і треба кожному ну, час певний для того, щоб розказати, показати. Так що можна буде так завтра, ось сьогодні, можна буде прийти так. Шановні полтавці, якщо зацікавились, якщо хочете створити щось своїми руками, будь ласка, знаходьте в соціальних мережах техніка Тіфані Полтава. Я думаю, ви обов'язково знайдете усю інформацію про те, як можна знайти цих дівчат і все ж таки долучитись до виготовлення. Ми вам дякуємо, дівчата, за те, що продемонстрували, за те, що зацікавили. Марія Караваєва, майстриня техніки Тіфані, а також Ярослава Шмельова, власниця шоуруму в місті Полтава. Дякуємо вам. Дякую ще раз. І бажаємо, щоб все більше і більше людей долучалось до вас, і щоб ваша творчість знаходила відгук у серцях наших полтавців.